Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо основні ознаки представників типу членистоногі і зробимо огляд ракоподібних. Тип членистоногі без перебільшення є багатшим за усі інші типи тварин і нараховує півтора мільйони видів, що складає дві третини усіх існуючих на землі. Із них лише комах нараховується більше 1 мільйона видів. Членистоногі мешкають у морських, прісноводних, наземних, повітряних екосистемах і сьогодні разом із Хордовими є домінуючим типом тварин. Отже, що ж об'єднує усіх цих, на перший погляд, неподібних тварин? Всі членистоногі характеризуються наступними основними ознаками. Вони мають посегментоване тіло, але сегменти не однакові, як у кільчастих червів, а мають різну будову у різних ділянках тіла, симетрія тіла двостороння. Тіло поділене на відділи голову, груди і черевце. У частини тварин деякі відділи можуть зливатись між собою. На кожному сегменті тіла є пара кінцівок. Вони рухливо з'єднані з тілом за допомогою суглобів і складаються із члеників. Кінцівки здатні до складних рухів, і, в залежності від розташування на різних відділах тіла, можуть виконувати не лише функції руху, а й захисту, захоплення та подрібнення здобичі, дихання тощо. Тіло вкрите хітиновою кутикулою, що утворює зовнішній скелет. Кутикула, як правило, тверда. У ракоподібних вона просякнута кальцій карбонатом, а у комах і павукоподібних білками. Ріст тіла супроводжується линянням. Стара кутикула відстає від тіла, а шкірний епітелій виділяє молоду, дуже м'яку кутикулу. Тварина скидає старі покриви і росте, поки нова ще м'яка. Затвердіти кутикула може від кількох годин до кількох днів. Мускулатура представлена окремими м'язовими пучками, які прикріплюються до кутикули зсередини. Порожнина тіла змішана міксоцель. У ній розташовані внутрішні органи, розвинені системи органів: травна, кровоносна, дихальна, нервова, видільна, статева, членистоногі роздільно-статеві тварини. Нерідко є явний статевий диморфізм. До типу членистоногі відносяться ракоподібні, павукоподібні, комахи. Відома числена група примітивних морських членистоногих трилобітів, які мешкали 540 мільйонів років тому і вимерли 252 мільйони років тому. Перехідною групою між членистоногими і кільчастими червами вважаються спригіни, що мешкали біля 555 мільйонів років тому. Ракоподібні складають суттєву частину водної фауни. Вони заселяють усю товщу води від поверхні до глибоких морських западин. Наука про ракоподібних називається карцинологією. Типовим об'єктом для розгляду є річковий рак. Він живе на дні водойм, живиться водними організмами та їх рештками. Відділи тіла. Голова рака утворена об'єднаними сегментами. На ній розташовані дві пари вусиків. Короткі антенули і довгі антени, що виконують функцію органів чуттів. Є три пари щелеп, що подрібнюють їжу. Всі вони видозмінені кінцівки тварини. Також на голові розташовані ротовий отвір і пара складних очей, які ще називаються фасетковими, бо кожний з них містить до трьох тисяч дрібних вічок, кожний з яких бачить частину простору, а разом обумовлюють мозаїчний зір. За головою слідують груди з восьми сегментів які зливаються з головою і утворюють голову груди. На грудях розташовані три пари ногощелиб, що беруть участь у живленні, і п'ять пар ходильних ніг. На перших трьох парах з них розташовані клешні, з яких найкраще розвинені, передні. Черевце рака утворене шістьма сегментами, які з'єднані рухомо. На ньому розташовані 5 пар черевних ніжок. У самців 2 перші пари видозмінені в купулятивний орган. У самок призначені для виношування молоді. Тіло закінчується анальною лопаттю Тельсоном, який разом з шостою парою пластинчастих черевних ніжок утворює п'ятилопатевий лопатевий хвостовий плавець. Раки здатні до самоскалічення. У моменти небезпеки вони відділяють клешню, яка згодом відновлюється в процесі регенерації. Тіло рака вкрите хітиновим панцирем, просоченим неорганічними солями. Мускулатура складається з окремих м'язових пучків. Травна система вона добре розвинена і складається з передньої, середньої та задньої кишок. Цікаво, що передня і задня кишки. Вистелені продовженням кутикули, що вкриває тіло зовні, і під час линяння теж змінюється, виходячи з рота і анального отвору у вигляді двох трубок. Передній відділ травної системи складається з ротового отвору, глотки стравоходу і шлунка, який поділяється на жуйний і цідильний. У жуйному відділі вистилка з кутикули утворює три міцні зазубрені пластинки. Сідильний відділ має вигляд сита, через яке проходить тільки добре подрібнена їжа. Середня кишка має вигляд трубки, куди впадають протоки дволопатевої печінки. Секрет печінки потрапляє у жуйний шлунок, де розщеплює до дрібніших сполук білки, жири і вуглеводи. Травна система закінчується задньою кишкою і анальним отвором. Що відкривається на черевному боці анальної лопаті. Дихальна система представлена зябрами у вигляді тонкостінних виростів біля грудних ніг. Кровоносна система не замкнена. Серце розташоване на спинному боці тіла у головогрудях. Має вигляд п'ятикутного мішечка з отворами і оточене навколо серцевою сумкою. Від нього відходять до головної частини тіла передня аорта і в протилежний бік верхня черевна аорта. Вони розгалужуються і обриваються, тому гемолімфа виливається у порожнину тіла і там поступово віддає кисень. З порожнини тіла по розвиненій системі венозних судин, гемолімфа тече до зябер, де відбувається газообмін, і вона збагачується киснем. А тоді рухається до навколо серцевої сумки і до серця. Гемолімфа рака безбарвна, у багатьох видів червона завдяки пігменту гемоглобіну. А у частини крабів вона з блакитним відтінком і синіє на повітрі, бо містить дихальний пігмент гемоціанін. Видільна система це пара зелених залоз видозмінених метанефридій, розташованих в голові. Вони мають вигляд мішечків, від яких відходять канальці, що відкриваються назовні, утворюючи перед цим розширення сечові міхурці. Нервова система вузлового ланцюжкового типу. У головному відділі є надглотковий і підглотковий вузли, що з'єднані між собою навколо глотковим кільцем. Від них відходить черевний нервовий ланцюжок. З парними вузлами в кожному сегменті. З периферичними нервами. Органи чуттів це пара складних фасеткових очей. Нюх і смак забезпечують довгі антени, дотик і слух короткі антенули. Смакові клітини є і на ротових кінцівках. В основі коротких антенул є орган рівноваги у вигляді вп'ячування покривів. Розмноження та розвиток. Раки роздільно статеві тварини. Самки мають ширше черевце за самців. Статеві органи самок представлені парними яєчниками і яйцеводами, самці парними сім'яниками і сім'япроводами, запліднення зовнішнє, сперматозоїди склеюються у пакети сперматофори, які самці приклеюють у самок на черевному боці голову грудей, і ті зберігаються там до моменту дозрівання яєць. Запліднені яйця відкладаються на черемні ніжки самок, де триває їхній розвиток. З яєць виходять мініатюрні копії материнського організму. Розвиток прямий супроводжується линянням. У деяких ракоподібних розвиток непрямий. Розвиваються личинки, як-от у креветки чи омарів. Різноманітність ракоподібних. Серед ракоподібних виокремлюють два підкласи нижчі і вищі раки. До нижчих відносяться дрібні тварини, що не мають кінцівок на черевці, і їхній розвиток проходить стадію личинки. Це, наприклад, гіллястовусі раки, до яких належить водяна блоха дафнія, мешканець прісних водой. Вона має дві пари двогілястих антенн, що беруть участь у плаванні, а грудні ніжки лише забезпечують приток води до зябр. Крім пари складних очей, вони мають одне просте вічко. Цікаво, що протягом літа дафні розмножуються без запліднення партеногенезом. Восени з'являються самці, вони запліднюють яйця самок, після чого самки гинуть, а яйця перезимовують і навесні з них з'являється нове покоління рачків. До нижчих раків також належать веслоногі раки. Дрібні рачки, що мають добре розвинену пару нерозгалужених антен. Черевце вилчасто розгалужене, в них відсутні зябра і дихання забезпечується всією поверхнею тіла. Самки носять яйця в особливих мішечках. Серед них добре відомі циклопи, що є кормом для мальків риб. Деякі веслоногі раки є зовнішніми паразитами риб і, на перший погляд, навіть втратили вигляд ракоподібних. Вусоногі раки мешкають в морях, мають м'яке тіло, що оточене шкірною складкою мантією, яка виділяє назовні декілька вапнякових пластинок, що разом утворюють черепашку з рухливими стулками. Грудні ніжки витягуються і мають вигляд довгих вусиків. У них відсутні очі. Ці тварини є гермафродитами. Вусоногі раки ведуть прикріплений спосіб життя. Ними, наприклад, обростають днища суден. Найвідоміші серед вусоногих морські качечки, морські жолуді. Коропоїди група паразитичних ракоподібних, що живуть на шкірі і зябрах тварин, мешкають у морських і прісних водоймах. Ротові органи мають вигляд хоботка для висмоктування крові. На тілі є присоски. Коропоїди мають здатність вільно плавати і тому можуть тимчасово залишати своїх хазяїв. Цікавою групою тварин є зяброногі раки, серед яких широко розповсюджені, але мало досліджені щитні. Цікавий той факт, що вони з'явились на планеті, коли існували динозаври, ще не було квіткових рослин і був лише один материк Пангея, тобто 220-230 мільйонів років тому. Вони існують до сьогодні, і їхня будова не змінилась в основних рисах. Латинською мовою їх назва звучить як тріопс, що означає «триокий», бо мають вони, крім двох, ще третє око, функція якого мало вивчена. Тварини мають панцир і 70 пар ніг, довжину від 3 до 12 см. Мешкають на всіх материках, окрім Антарктиди, у дрібних непостійних прісних водоймах, всеїдні. Тривалість життя 60-90 днів. Вони розмножуються шляхом партеногенезу, розвиваються швидко і за два тижні стають статево зрілими. Яйця щитнів переносять промерзання, висихання, легко підхоплюються вітром. До вищих раків належать рівноногі, процвітаюча група ракоподібних. Серед них відомі мокриці, що мешкають на суходолі у вологих місцях. Вони мають сплющене тіло, голова з'єднана нерухомо тільки з першим сегментом грудей. Інші членики вільні. Кожний сегмент несе пару ніжок. При небезпеці мокриця може скрутитись в кульку. Але найбільш досконалими і високоорганізованими є десятіноги раки, до яких належить близько 10 тисяч видів. Серед них такі як бокоплави. Бокоплави зовні схожі на креветок, населяють солоні й прісні водойми. Живуть вони в товщі води або на дні. Раки-самітники влаштовують своє життя у взаємовигідному співіснуванні з актиніями. Краби мають дуже вкорочене масивне тіло і товстий зовнішній скелет. Креветки широко розповсюджена група десятиногих раків. Найбільше видове різноманіття спостерігається у тропічних морях. Омари мають масивні клешні. У лангустів клешні відсутні, натомість, усе тіло і антени криті шипами.